Спортсмени Центру олімпійської підготовки в Новій Долині завоювали 13 медалей на чемпіонаті України, який відбувся на їхньому домашньому майданчику. Це був перший національний старт року. Одеські спортсмени завоювали 4 золоті, 3 срібні та 6 бронзових медалей у змаганнях на круглому стенді. Зокрема, чемпіонами стали Вікторія Науменко, Іван Лоїк, а також збірна Одеської області у змішаній командній категорії. У складі Івана Лоїка, Юрія Шептицького, Олексія Науменка та Ірини Маловічко. Борьба была очень тяжелой, соперники все очень достойные. Это мои первые соревнования, я вышла из декрета только. Старалась, как могла, тренировок было не так много, не успела так прям, чтобы сильно подготовиться. Но что-то удалось. Хочется отметить, наверное, прежде всего, что спортсмены очень соскучились по стартам. Были такие реально мужественные финалы, очень интересные. У нас финалы долгие, минимум полчаса идут. Ну и как на всех больших соревнованиях мировых, до последнего номера решала одна мишень. Одесситы выиграли в упражнении скит практически все, кроме юниора, юниор третий, и юниорка наша тоже третье место заняла. За повідомленнями обласного відділення Національного олімпійського комітету України, срібні медалі одеські стрільці здобули у двох командних категоріях. У комплексному командному турнірі, де враховуються результати спортсменів у всіх вікових категоріях, завоювали Іван Лоїк, Юрій Шептицький, Олексій Науменко, Ірина Маловічко і Олександр Михальчик, а також у чоловічому командному турнірі. Бронзові медалі в особливих видах, окрім Ірини Маловічко, завоювали юніори Олександр Дмитрієв та Мілана Грачова.